Президент України Володимир Зеленський відреагував на петицію про скасування нового переліку військово-облікових професій для жінок. Петиція набрала майже 40 тисяч підписів із 25 необхідних. Президент припустив, що такий резонанс жіночий облік викликав через надто широкий перелік професій, згідно з яким жінок братимуть на військовий облік. Я звернувся до міністра оборони України Олексія Резнікова з проханням невідкладно і комплексно опрацювати порушене у петиції питання, приділивши особливу увагу розв'язанню, зокрема таких питань: суттєве уточнення, скорочення, переліку спеціальностей та професій, споріднених з відповідною військово-обліковою спеціальністю, згідно з яким жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних з огляду на реальні потреби оборони держави. Утім, наскільки саме професії може зменшитись список, наразі питання відкрите. Також президент наголосив, що потрібно прописати чітку процедуру постановки жінок на облік, а також врегулювати порядок проходження медичного огляду. У Міністерстві оборони України вже відреагували на заяву президента та повідомили, що працюють над скороченням переліку професій. Разом з тим, у Міноборони додали, що поточного року жінок не штрафуватимуть за те, що не стали на облік.